Геть окупантів у Грузії точаться антиросійські та антиурядові протести. Тамтешня влада вже навіть пішла на поступки мітингарям, виконавши одну із головних вимог – змінити виборчу систему. Що нині відбувається в Грузії? Дивіться. Тисячі грузинів знову зібралися біля парламенту країни. Гуртом співають національний гімн. Більшість гасел – антиросійські. Ми мовчали, коли нам не було чого їсти. Ми мовчали, коли нас ошукали і сфальшували результати виборів. Та ми не можемо мовчати, коли російський окупант загарбує крісло очільника грузинського парламенту. Найбільша мережа грузинських кінотеатрів уже відмовилася від показу фільмів російською мовою, лише грузинською та англійською. А один із ресторанів не обслуговує відвідувачів, які не визнають Росію за окупантку. Через заборону рейсів до Грузії російські авіакомпанії зазнають збитків у 3 мільярди рублів. Це майже 50 мільйонів доларів. Минулої п'ятниці Москва заборонила російським авіакомпаніям літати до Грузії. Тож гроші за придбані квитки, а їх понад 155 тисяч, доведеться повернути. Здебільшого російські туристи скасування рейсів не схвалюють. Кажуть, і далі відвідуватимуть Грузію. Хто не полетить самолітом, поїде на машині. От і все. Не хочете ли літати, йдіть пішком. Під забороною знову може опинитися й грузинське вино. Розпоживнагляд заявив, його якість дуже погіршилася. У Кремлі кажуть, протигрузинські санкції скасують, коли, цитую, ситуація повернеться в нерусофобське русло. А от грузинська влада вже пішла на поступки, задовольнивши одну з головних вимог. Депутатів обиратимуть за пропорційною системою, яку домагаються мітингарі. Політичне об'єднання «Грузинська мрія» ініціює широкомасштабну політичну реформу. Парламентські вибори 2020 відбуватимуться за пропорційною системою. Утім, протестувальники не відмовляються від решти своїх вимог. Це відставка міністра внутрішніх справ та покарання поліціянтів, які минулого тижня жорстоко розігнали натовп. Тоді постраждали 240 людей. 23 досі перебувають у лікарнях. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.